продовжиться програма «Ранок на Алтаві». Сьогодні 4 березня і серія цікавих зустрічей знову ж таки в нашому ефірі триває. А зараз ми представимо нашу чергову гостю. Це Марія Боняківська, волонтер Полтавського батальйону небайдужих, красива дівчина, яка ще і виготовляє чимало чудових речей. Так, я підбираю, власне, такі частину з них ми можемо зараз бачити в нашій студії і вже якось вони з'явилися і стало на душі якось тепліше, яскравіше. Доброго ранку. Доброго вам. Ранку. Доброго Марія. Ранку. Дуже приємно, що ви завітали до нашої студії. Чесно кажучи, от завжди радують отакі от надзвичайні креативні поробки, як на мене. Поринаєш у дитинство деякою мірою, чесно вам скажу. От я навіть, от, шановні друзі, я от покажу, тому що все можна, да, там, не знаю, якось показати все те, що є на столі. А от я покажу одного такого зайчика. Дивіться, отак, оп, шапочку зняв, і вже весело, оп, накрив. Ну, насправді, так, Марія, ми вже трішечки були знайомі з вашою діяльністю в рамках Полтавського батальйону небайдужих і про будиночок Святого Миколая розповідали, я пам'ятаю. Розкажіть. До речі, зараз, до речі, буквально, так. Да, два слова. Будиночок Святого Миколая, він як там справи продовжує діяльність. Він функціонує і процвітає, як на мою думку, адже наші люди є небайдужі і продовжують як нам допомагати розвитку будиночку, так і військовим. Там можна придбати ось такі чудові речі, так, кошти з продажу яких підуть на благодійність, правильно? Так, так, звісно. Всі ці речі – це є такий маленький міні-ярмарок, який функціонує з 10 до 7, і можна в будь-який час прийти і долучитися до однієї з наших акцій, адже кожного місяця там, чи через місяць ми плануємо нову соціальну акцію, тобто це є соціальний проєкт, і кошти всі йдуть направлені саме на якусь ціль. В лютому місяці наша ціль була термокоагулятор для дитячої лікарні для рятування життя маленьких діточок. А в цьому місяці? Ось ми ще не закінчили, ага, цю акцію, угу, так. А вже як закінчимо збір коштів, будемо мати нову мету і йти до неї. Так, ну давайте все ж таки ще про творчість заакцентуємо увагу, тому що я в такому шаленому захопленні, серйозно, від тих багато виробів, які талановитих людей, талановитих і небайдужих людей охоплює Полтавський батальйон. А все ж таки, Марія, хотілося б детальніше дізнатись про початок вашої творчості. Ми знаємо, що ви з творчої родини, в принципі. Розкажіть нам, коли почали займатися саме цим видом? І, можливо, ще чимось займаєтесь. Саме цим видом діяльності я почала займатися після загибелі тата, аби якось перевести себе в якесь інше русло і справитись там з горем. І саме таким чином я й прийшла в батальйон, бо побачила, що в мене щось виходить, я хочу допомагати іншим. І ось таким чином це пішло на розвиток і... Я все хочу показати, тому що я так розумію, це невеличкий творчий доробок. Так, це маленький такий шматочок всього нашого. Скажіть, Марія, ви самі взагалі, от все, не знаю, там прийшла ідея, сіли вдома. Від ідеї до втілення, так, ці етапи як проходять? Ну, бачиш, там якусь картинку, можна її перевтілити, зробити під власний смак, там якісь креативні ідеї. Це є таким, знаєте, маленькою музою саме наші волонтери, які ходять поруч і якось дають можливість для розвитку. Угу. Мені подобаються такі ще чудові аксесуари зараз для дівчат. Віночки. Надзвичайно актуальні. Вони модні, скажімо так. Я знаю, що в минулому році також мода була от навесні, зокрема, дуже багато бачив дівчат, зокрема, в обласному центрі, які от ходять в таких віночках. Дійсно, це така етнографічна стилізація, яка, ну не знаю, цей аксесуар можна під усе, ну як на мене. Дійсно, дівчата, зверніть увагу, якщо підшукуєте собі такий аксесуар, оригінальний, ви знаєте, куди звертатися, куди йти. Так, а скажіть мені, будь ласка, Марія, що оце? Ось мені ось цей от, я правлю не знаю, ну, вінок в принципі, тільки але можливо Родрігов. Він має, а ось бачите, да, те саме, як картина Іванова. Да. Ось, можливо, якийсь має зміст певний. Ну, знаєте, як в нас було на Святого Миколая, в нас були такі віночки святкові, аби запросити свято в дім. Так, як хочеться вже весни, сніжок трошки набрид, хочеться квіточок. І це такий само віночок на двері, який сприяє, скажімо, покращенню настрою своїми кольорами і дуже мило глазу. Дійсно. Я погоджуюся. А чому ви 200%. Дійсно звикли чіпляти віночки на двері лише на новорічні свята? Дійсно, можна цю традицію якось трансформувати і на весну?
Так, мене стосовно матеріалів. У вас, ну, я тут помітив, от, не знаю, на доторк, як то кажуть, торкаюся, тут, я не знаю, як це фетр. Правильно називається. Да. Фетр. Що це? Так. Це фетр. Це ваш улюблений матеріал, я так розумію? Так. Так, тому що він дуже легко в руках, сприймається руками, його легко ним працювати, і найголовніше, він безпечний для дітей. Ага, тобто екологічно чистий. Так. А всередині, ось тут от я... От, там є синтепон. Тому не викликає алергії. Ага. Все, і тобто це, саме ці матеріали тут також використані, от, зокрема в цій іграшці і в інших також, так? Щоб вони були безпечними, якщо будуть дітки гратися, брати в ручки, аби дбати про маленьких діточок. А скільки взагалі часу от ви витрачаєте, не знаю, як там, на день, на тиждень, якось підраховували собі? Чи це отак натхнення прийшло і працюєте? Ні, якщо так чекати натхнення, знаєте, як художники чекають музи. Угу. А нам завжди тато казав, не чекай музи, сідай і працюй. Будеш працювати, матимеш роботу, матимеш результат. І тому сидіти чекати музу немає толку, як то кажуть. Треба сісти і працювати. Вже як починаєш працювати, то вже розумієш, що робота йде. Коли працюєте? Не знаю, зранку, в день, ввечері? Зранку до вечора. Це саме така кропітка робота, адже виготовлення, наприклад, якихось елементів, ти сидиш, думаєш, один підійшов, інший не підійшов, ти їх компонуєш, складаєш. Тому на виготовлення однієї іграшки може піти від 2 до 3, до 4 годин. Якщо це вже така більш велика робота, то може піти навіть... Ну, цього зайця, да. Так, за на зайчика могло піти навіть 5-7 годин. Тобто це були викрійки, які підходили, не підходили. Сидиш, додумуєш, до одного дня, але потім робота йде швидше. Все самі мається на увазі, знову ж таки, підкреслити, да? Від викрики, від ідеї, викрику ідеї зробили. Ідеї можна взяти навіть, як то кажуть, Google в поміч. Ні, я розумію, да. Ну, але реалізація цієї самої ідеї. Тобто ви, як то кажуть, від викрики і далі, все шиєте, все наповнюєте. Ваша сестра художниця, також талановита художниця. Ви не думали якось поєднати свою творчість, можливо, створити якусь таку інсталяцію, поєднати художню майстерність і якби майстерність виготовлення таких речей? Звісно, ми вже поєднали ось цей котик, розмальований моєю сестрою. Ага. Так, вона ти як знала? Розмальовує, адже вона гарно відчуває кольори і знає, що до чого підходить. Навіть до неї підходжу і питаю поради, адже вона знає, як розкласти по кольорах, аби людина звернула увагу саме на цю річ. Скажіть, будь ласка, якщо не секрет, хто ви за освітою? Культуролог. Тоді, в принципі, то все зрозуміло. Тому що я думаю, можливо, там, не знаю, якась технічна спеціальність чи ще щось, да, і тоді якесь таке вийшло переключення на творчість, тоді зрозуміло. Тобто у вас є де черпати, як то кажуть, ідеї, у вас є, як це, підґрунтя. Підґрунтя, власне, для створення тих чи інших іграшок. Ну, в мене викликає все це захоплення, чесно кажу, надзвичайно. Це, по-перше, ось я ще оце, можете подати мені ось цього так, да. Андрій перед ефіром зауважив, що це буде символом нашої програми чомусь. Так, шановні друзі, ну, по-перше, це янгол, я покажу, що тут він має крила. Ось. Але мені він сподобався, так. І якщо пані Марія якось нам там зробить, не знаю, якусь таку, як то кажеш, знаєш, копію в натуральну величину, да, це стане символом програми «Ранок в Молдаві». Це Петро Ранковий. Ось, да. Почому? Він надзвичайно чудово посміхається. Ну, у нього позитивна, хороша усмішка. А по-друге, він ось отакі от обійми. Він хоче всіх обійняти, щоб всі люди жили дружно, мирно і всіх було величезне щастя. До цього ми закликаємо. Так. Ну, знаєш, от хочеться відразу, да, забрати, але ні, я поки що цього робити не буду. Так, його створила наша волонтерка, я його принесла, аби показати, що в Полтавському батальйоні небайдужих дуже багато талановитих людей. І кожен з нас має якісь свої власні таланти і доповнює один одного. Ось такий чудовий янгол доповнює нашу колекцію, скажімо так, ранкову. Ну і найголовніше, власне, що це мається все, йде на благодійний етап. Мається на увазі, що, скажіть, будь ласка, завжди вдається все ж таки реалізувати, то ви поставили свою мету, да, придбати там апарат якийсь там чи ще щось, так? Завжди вдається реалізувати повністю? Звісно. Ми йдемо до своєї цілі кроками. Бувають ці кроки спочатку маленькі, потім більше, потім більше, потім більше. Але дійти до своєї мети – це, скажімо так, наша ціль, від якої ми не відступаємо. Ну, я так розумію, це ваше життєве кредо. Ви постійно, просто ваш червоною ниткою сьогоднішньої нашої розмови саме проходить все-таки. Постав свою мету, досягни її. Так.
Це дуже добре. Дуже приємно, що ви завітали до нашої ранкової студії, про те, що показали, власне, свою творчість, своїх колег по Полтавському батальйону небайдужих. І знову-знову нагадаємо, шановні друзі, що будиночок Миколая, який знаходиться на Соборному майдані, він діє. І, власне, якщо у вас є можливість, головне бажання, зробити добру справу, відповідно, допомогти, познайомитися з соціальними проектами, можна, відповідно, у волонтерів, які там знаходяться, так? Так, звісно. І ви дізнаєтеся, куди саме підуть ті чи інші кошти, які ви пожертвуєте, в тому числі придбавши подібні вироби. Марія Боняківська, волонтер Полтавського батальйону небайдужих, була сьогодні гостею нашої студії. Марія, ще раз дякуємо.